титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх! Разом сильніші! Це 89-й Матушевський, Шинкаренко 5-й номер в опорній зоні. Макс Сердюк номер 77-й та Мироненко номер... Це перше місце, знову ж таки, поточне перше місце в турнірній таблиці. Ну, але все це буде дуже і дуже згодом. Розпочався у нас поєдинок, друзі, і знову ж таки від його підсумку буде... Давайте подивимось, чи вдасться франківцям максимум вижити із цього епізоду. Не вдалося, відбились чернігівці, хоча знову тут в Писка опиняється м'яч на лівому фланзі атаки Прикарпаття ЗСУ. Ну ось Писков стартові 8 хвилин, чи не найактивніший в плані конструктиву серед усіх гравців, яких ми зараз бачимо на болісти Чернігова, стали найкращими за найгіршим показником стосовно втрат м'яча 142 рази. Гравці Чернігова втрачали м'яч на своєму володінні, що називається, зараз удар від Романа Барчука, і рахунок у нас відкрито. Роман Барчук відкриває у нас рахунок на 18-й хвилині матчу ударом головою. І ось так от, друзі, повинен оцей гол у нас відкрити гру. Ну і знову ж таки, з нічого, здавалось би, банальна навісна передача з флангу. Мироненко і його, напевне, навісна, ні, навіть швидше, прострільна передача, небезпечно в штрафному майданчику Прикарпаття ЗСУ. Порушення правил, фол в нападі, якщо говорити баскетбольної Тернігова. Цюцюра не пробиває, пробиває Писко і дістає таки Ширай цього м'яча у лівому нижньому куті власних воріт. Говорили ми про те, що часто гравці Чернігова м'яч втрачали в попередньому матчі, ну але разом з тим, давайте вже після цієї атаки франківців намагався Цюцюра продати саме гравці Чернігова. Зараз м'яч уже в штрафному майданчику Прикарпаття, ну і після удару гравця Чернігова м'яч дійсно влучає в руку гравцю Прикарпаття, але в тому, друзі, і вся сіль, що називають, звичайно ж, на поле. Зараз навісна передача і штрафного, удар по воротах, і Цюцюра подвоює перевагу Прикарпаття в сьогоднішньому поєдинку. 32-га хвилина, капітан франківців Василь Цюцюра робить рахунок 2-0 в нашій зустрічі. Гол, який дещо, але дещо тільки схожий на попередній забитий м'яч в сьогоднішньому поєдинку, який забив Роман Барчук, четвертий тур другого етапу групи вибування Вібет UA першої. Ну і так потроху, друзі, у нас перший тайм уже підходить до завершення. Ще футболістам залишилось провести у нас на газоні міського центрального стадіону «Рух» хвилин 5. Ну плюс той час, який арбітр компенсує на цій хвилині. Після того десь на хвилин 10 у нас гра ще більше заспокоїлась. Заспокоїлась до того моменту, поки Василь Цюцюра не подвоїв перевагу Прикарпаття ЗСУ. Барчук опинився на газоні. Просить команд в складі Прикарпаття ЗСУ, це запасний голкіпер Роман Сердюк, ну і польові гравці Іван Сундей, Андрій Хома, Роман Кузьмин, Юрій Радульський, Дмитро Титов, Макс Стаднік. І дозволяє тому вийти за... Розпочався другий тайм, фіксуємо, звичайно ж, собі цю заміну. Не знаємо, чим вона викликана, знаємо точно, чим викликана перша. Навісна передача, француз вдало грає головою. Француз, який сьогодні виконує функції лівого захисника, про це ми вже говорили. Причому завжди треба з обережністю ставитись до ось такої тактичної розстановки гравців, яку графічно нам малюють перед початком матчів. Тому що ситуативно, звичайно ж, кожен із гравців може в різних частинах футбольного поля знаходитися. Що тут? Тут іще. Ні, червона навіть картка. Чесно кажучи, я думав, що арбітр обмежиться попередженням в цьому епізоді. Ну, але дійсно Титов зараз а Соловйов у нас залишається лежати на газоні, віддавши передачу на м'яча
Зараз один тільки Сергій Шнігова. Швець. Його великий розбіг. Удар по воротах в стійку. М'яч влучає в цьому епізоді. Вправо від голкіпера стійку. Змушені от вони вдовільнятись матчами саме в турнірі за 9-16 місця. Зараз удар по воротах. Але не влучно. Мирослав Сердюк пробивав, але відзначаємо. Ні. Давайте на цьому заакцентуємо нашу увагу. Віддав він гольову передачу. Ну і загалом був активний. Зараз удар від Борисевича. Вся справа тут в тому, що цей удар з лівої ноги з абсолютно неробочої для 30 ЗСУ. Зараз помилився швець. Може вийти швидкий випад у чернігівської команди, але ні. От зараз удар по воротах із далекої дистанції від Миколи Сираша. Ну і дочекались ми першого удару в ствір. Згру, і вона би стала в нас дуже і дуже весела. Ну, але разом з тим, давайте не будемо забувати, що в чисельній меншості у нас футболісти Чернігова. Зараз такий м'яч не вийшов там за лінію воріт. Стаднік опинився в складі Прикарпаття. Зараз Соловйов. Соловйов віддає на Хому точну передачу. Хома не зміг один в один обіграти в цьому епізоді Ширая. І по-справжньому гольовий момент ми зараз з вами побачили біля воріт Чернігів ШВСМ. Удару не вистачило. Ще один новобранець франківців. Стаднік. Стаднік, цього разу його прострільна передача, удар по воротах від дев'ятки франківців, від Хоми, але в цьому епізоді вже Чернігова, Олександр Ширай, триває атака франківців, удар по воротах від Соловйова, цілий він тут, ну і Цюцюра ще, так? Зараз небезпечний момент, і тут просто якимось дивом, зараз м'яч знову не влітає у ворота Олександра і засмутити Ширая. Удар по воротах над поперечкою пролітає м'яч після удару Кузьмина. Ну і в цей момент лунає свисток арбітра, друзі. Завершено поєдинок четвертого туру, другого етапу VBET.ua, перша група вибування. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.